Він і вона. Любов і гнів. Захоплення і розчарування. Рандеву на Радіо Вежа. Усім привіт, у студії Олена Коновалова. Іноді буває у житті, що спільне життя подружньої пари не клеїться, і тоді хтось із двох йде, я би сказала, на ризикований крок і робить все, аби з'явилася дитина у сім'ї. Мовляв, як буде малечий, чоловік або жінка буде прикутий один до одного, або до хати, ну в когось якісь свої різні думки бувають. Чи помилка це? Чи, можливо, такий намір навпаки склеїть сім'ю, я інакшим словом не назову? Скаже нам Наталя Мехідінова, психолог. Вітання. Доброго дня. Наталю, давай почнемо з такої ситуації. Відносини у сім'ї, яка прожила близько 10 років, почали руйнуватися, вже досить давно почали руйнуватися, і раптом стає зрозуміло, що буде дитина. Жінка каже, я буду родити, звичайно, що. Що у такій ситуації думає чоловік? Яка його перша реакція, що йому хочеться зробити? Я не знаю, що думає чоловік. Школа ще не мав Валєри. Він би сказав, я думаю, що він в такій ситуації не був, але може би принаймні якось кумекав. Чоловік там. Якщо сім'я руйнується, має бути дитина. Це однозначно складна ситуація. Нас складніше годі й шукати. По одній простій причині, тому що сім'я руйнується ж не перший день. І хто його знає, на якій стадії руйнування вона є. Можливо, це та стадія, коли простіше розійтися, ніж щось склеїти. Є ж такі випадки. І якщо такий випадок, то дитина цю сім'ю не склеїть. Да, і ніхто не знає, з яких причин руйнується сім'я. Можливо, через подружні зради, можливо, через різницю в цінностях, можливо, через участь родичів. Мало чи ж що. Можливо, через відсутність дітей. Якщо до цього часу не стільки було часу, дітей. Та. І все залежить від того... Але дитина навпаки би мала стати вже от тією гузочком тим, так, який би от власне ці дві частинки склеїв докупи. Знову ж таки, це слово. Ну, якось слово прилатав. Воно чому важке? Тому що ми всі розуміємо, що це важке слово є по відношенню до дитини. Ну так, то страждається однозначно, там дитина. Народжуємо дитину в таких випадках, да, вже з якимось таким непосильним грузом. Дитина народжується не для того, щоб жити, а для того, щоб мама і тато жили разом, да? Ну, але все-таки, от що психологія говорить, чоловіки все рівно ж відрізняються психологією своєю від жінок. От в цей перший момент, після таких довгих якихось прирікань у сім'ї, яка його... Це залежить від причини, через яку руйнується сім'я. Якщо через те, що довший час не було дітей, наприклад, да? То, можливо, це втримає. Ну, це зацементує. Якщо через різницю в цінностях, але дитина стане отою надцінністю для обох, то, можливо, також це буде не найгірший варіант. Але якщо принципова різниця в цінностях, да, для мами цінність сім'я, а для батька цінність його друзі і його там соціальний статус, то дитина навпаки розірве цей шлюб остаточно. Може, так я наївно це говорю. Може, скажімо так, 9 місяців пройшло, чи там менше, бо якщо там, наприклад, це вже був більший період. І чоловік бачить цю дитину, і він от розуміє, що ну от все, це найкраща сутність на всій землі, і оце він хоче, щоб все була сім'я. Чи може таке взагалі бути? Напевно, що варіант. Так. Тільки я не знаю, як надовго. Ну, напевно, що так. Чи може оця любов до дитини, скажімо так, повністю змінити відношення до жінки, до сім'ї, до хати, до його якихось таких, ну, скажімо так, знову ж таки, прирікань, придирань. Так от я думаю, що якщо чоловік уже не любить жінку, капець, ну, змінити нічого. Він, можливо, полюбить дитину, можливо. Але чи він полюбить жінку, як, ну, не знаю. Тобто, все рівно це дуже ризиковано. І ми там зіткнемося ще з таким моментом потім після народження дитини, коли мама буде вимушена віддавати більше уваги дитині. Чоловікові менше уваги. І це все одно посилить відстань між батьками, між чоловіком і жінкою. А якщо мудра жінка може якось підійти, до прикладу, і долучати чоловіка до цієї роботи, до цих обов'язків, до цього спільно якось приходити. Якщо тріщина в сім'ї доволі глибока, це буде неможливо. Закінчиться тим, що він просто переїде. Є багато таких випадків, коли чоловіки під час, от, поки дитина маленька, переїжджають в іншу кімнату. Так, ми вже про це, до речі, згадували, так, що буває таке. До батьків, в іншу квартиру, да, в інше місто, у відрядження, за кордон.
куди-небудь. Тільки щоб цього не бачити, угу. Щоб цього не відчувати, плачу не чути. Щоб не обтяжувати собі життя. Так легше. Ну, якось так. Да. Ну, якось занадто складно. Ніч, день. Да. Це перетворюється в загальну добу, в загальний день довгий. Так, в газики, коліки і все решта. Я, напевно, основний якийсь такий меседж про те, що занадто великий тягар для дитини бути отим гудзичком. Що дітей треба народжувати в любові, але аж ніяк в якихось інших обставинах. Там, ну, от, народжувати дитину, щоб склеїти сім'ю. Ну, в більшості випадків, напевно, 80%. Там, від цього сім'ї тільки ще більше руйнуються. І вона, якщо і склеюється, то склеюється обов'язком чоловіка. Соціальним обов'язком чоловіка. Як я лишу її з маленькою дитиною? І він ще якийсь час проживає в родині. Ну, сам от проживає як квартирант. Приносить гроші. Ну, просто співіснують. Навіть не живуть. Так. І я не думаю, що це комусь надає щастя. Наталя, от ми вже зрозуміли, що, ну, я принаймні зрозуміла, що всі оці моменти, які ми перелічили, не можуть призвести до чогось спільного. Жінка, яка налякана от втратою чоловіка, ну, невже вона не може зрозуміти цього, що оцей гудзичок, оця малесенька дитинка, яка буде в майбутньому, що вона нічого не зробить доброго? Тобто її крок буде невірним. Що говорить психологія взагалі? Чому вона так робить? Ну, напевно, через дуже вузьку, буду говорити термінами, дуже вузьку якусь самоідентифікацію. Да? Якщо вона себе ідентифікує тільки як жінка і мама, то єдине, що вона може дати чоловікові, це останнє, що, ну, якось так, останнє, що вона може дати, це народити йому дитину. Але ж не йому народжує, да? І якось так. Якби вона себе усвідомлювала якось трохи ширше жінка, то, напевно, було б більше моментів, можливостей для її і особистого, і подружнього щастя. Ось ширше би себе усвідомлювала. Ну, напевно, найкращий приклад буде, це приклад на ерогенних зонах. Чим краще ми знаємо своє тіло, тим чим більше в нас ерогенних зон, тим більше шансів нас отримати задоволення. До речі, про задоволення і про секс, я думаю, що буде доречно поговорити в наступній якось передачі. Так, окремо, так. Так само з якимось самоусвідомленням. Чим більше чим ширше ми себе ідентифікуємо, тим більше в нас шансів бути щасливою. Якщо я себе ідентифікую дуже вузько, дочка, мама, дружина, тільки оці соціальні ролі собі додаю, то, відповідно, я можу бути щаслива тільки або як дочка, коли мене хвалять батьки, наприклад, да? Або як дружина, коли у мене є чоловік, бо якщо в мене немає чоловіка, в мене відпадає величезний пласт особистості, і тоді я, ну, хто я тоді? Я не цілісна, так. Мене взагалі, можна сказати, немає. Немає, так. Да? І це робить мене дуже нещасливою. Тоді я роблю все, щоб втримати чоловіка і лишатися дружиною. Наталю, і так само мама, так? Да? Якщо в мене є діти, я щаслива. Якщо в мене немає дітей, я нещасна. Ми взяли вже дорослу досить сім'ю. Mm-hmm. Якщо це, наприклад, молоді люди, які ще не одружені, або, до прикладу, живуть разом, чи може такий хід, піар, так, піар-хід, скажімо так, спонукати чоловіка або одружитися, або прикувати, ти будеш мій навіки, типу, щось того. Ні, ну, одружитися однозначно, історія свідчить, не? Так, історія свідчить, історія, нашим менталітетом, тим більше, так, чоловік так. Бере на себе це ярмо і кегне. Десь воно так і звучить, що одружитися, напевно, можна заставити. Причому особливо дієво, якщо розказати мамі нареченого, да, бо мамі хлопця, що дівчина вагітна, і тоді мама хлопця сама закопає свого сина, аби женився, бо, ну, бо таке сталося, і що ж ви думали, то ж дитинка, да? Ну, напевно, це краще, ніж переривати вагітність, ну, але зрештою. Чи буде такий шлюб щасливий? Думаю, так. Що ні. Тому що він однозначно побудований на маніпуляції. Ну, це якось так маніпуляція обставинами, ну, це якийсь такий несвідомий вибір. Мені здається, що щастя можливе тоді, коли, ну, якось ми усвідомлюємо, що ми робимо і для чого. І можемо пережити от ту радість з приводу вагітності. Да? Якщо це, як мовою слангу, шлюб по зальоту, по стану здоров'я, то це ж вимушена обставина. Це щось таке, що нас там примушує діяти, навіть якщо не всупереч нашій волі, то все одно там ми, наприклад, цього року не планували одружитися, але стан здоров'я такий, що треба одружуватися з цього року.